Пропаганда та інформаційні війни, про це ми говоримо далі. Що сталося в Криму 2014 року? Там відбувся незаконний референдум, а потім і незаконні вибори. Чи це було добровільне бажання кримчан приєднатися до Росії? От якщо сьогодні ваша дитина-підліток захоче розібратися в цьому і почне шукати інформацію в інтернеті, то найпевніше прочитає про незаконні вибори в Криму, якщо шукатиме інформацію українською мовою. Якщо шукати інформацію про вибори в Криму російською, то ситуація вже виглядатиме не такою однозначною. Найпопулярніша онлайн-енциклопедія Вікіпедія подає інформацію про вибори в Криму 2014 року російською мовою, просто як вибори в Государственний совет Республіки Крим, без будь-якої згадки в заголовку про їх незаконність. І це лише один приклад, а їх взагалі сотні, тисячі. Про інформаційну битву на полях Вікіпедії між українцями та росіянами ми говоримо далі з Євгеном Букетом, істориком, краєзнавцем та, як ви кажете, редактором патрульним Вікіпедії авторизованим. Так. Вітаємо вас, пане Євгене. На тижні на своїй Фейсбук-сторінці ви написали допис про те, що один вандал, ви так його назвали, що активізувався невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україні, нещодавно заявив, що Вікіпедія – це не місце для поширення української культури. Наскільки багато у Вікіпедії таких вандалів і як вони взагалі впливають на інформацію про Україну у цій онлайн-енциклопедії? Ну, оскільки Вікіпедія – це вільна інтернет-енциклопедія, то головним її, так би мовити, критерієм є те, що її може редагувати кожен. Абсолютно будь-яка людина може зайти, навіть не авторизуватися, а вносити свої правки. І тому інформаційні битви, битви між світоглядами відбуваються на сторінках Вікіпедії щодня, щохвилини, навіть щосекунди. Тобто, враховуючи те, що в секунду у Вікіпедії робиться принаймні 5 правок, ну, не в українській, а взагалі, то це є абсолютно типове, нормальне явище. І наше завдання, якби, редакторів, які вже дуже довго часу там знаходяться, коли ми бачимо подібні приклади, повідомляти спільноту для того, щоб спільнота якимось чином звернулася до цього користувача, спробувала його переконати, чи можливо, якщо не вдається переконати, то заблокувала його. А такі користувачі, що вони, окрім того, що вони можуть написати повідомлення про те, що от у Вікіпедія це не місце для української культури, чим вони ще можуть нашкодити? А кого, якого вандала взагалі малось на увазі? Був конкретна людина якась була, про яку ви написали, якого Руслан ваш допис процитував? Ні, ну це конкретна людина, але в Вікіпедії всі користувачі працюють анонімно, тобто розкриття особистої інформації персональної, воно може каратися якби блокуванням того, хто розкрив цю інформацію. Тому це людина, фізична особа, це точно, тобто він знаходиться в Україні, але більших даних про нього немає, проте є адміністратори, які взяли над ним шефство, і такі адміністратори, вони мусять якби до нього звернутися і спробувати йому пояснити те, що він не правий. Пане Євгене, ви можете коротко пояснити все-таки головний принцип роботи Вікіпедії, коли ви говорите про те, що будь-хто може і редагувати, ну це ж не означає, що Вікіпедія, ну принаймні за своїм покликанням, має бути місцем для розповсюдження брехні чи дезінформації. Є спосіб все-таки перегулювати достовірність цієї інформації? Чи є там хоч якісь неумовні редактори, які можуть сказати на біле-біле, а на чорне-чорне? Ну, по-перше, в Вікіпедії є дуже багато внутрішніх механізмів, які не дозволяють проникнення аж такої серйозної недостовірної інформації. Значить, по-друге... Ну, Крим, це недостатньо серйозно, коли вибори називаються просто виборами, а не анексією? А, ну, справа в тому, що Вікіпедія має різні мовні розділи, і в різних мовних розділах існують свої правила. І тому ми не можемо вплинути, редактори української Вікіпедії, на те, що відбувається в російській Вікіпедії чи в англійській Вікіпедії. Це абсолютно автономні, самодостатні спільноти із своїм регулюванням процесів, які там відбуваються. Ну, і тому ми, заходячи в російську Вікіпедію, читаючи інформацію взагалі російською мовою, ми маємо розуміти, що так чи інакше ми споживаємо інформацію руского міра, тобто інформацію ворожу в даний час Україні, навіть якщо вона така досить нейтральна чи ліберальна, як її подає зараз російська Вікіпедія. В самій російській Вікіпедії взагалі після повномасштабного вторгнення Росії відбулися деякі зміни, які нам, якби українцям, на руку, тому що, по-перше, вони нарешті назвали анексію Криму анексією, вони нарешті назвали війну війною, і вони зараз приховують, наприклад, правки про всіх користувачів, які вносять в інформацію в статті про війну в Україні, щоб не нашкодити їм, щоб їх не зловили їхні каральні органи. Тому що, наприклад, в Білорусі є два таких випадки, коли в березні місяці 22-го року ув'язнили двох дуже активних редакторів Вікіпедії саме за те, що вони вносили правки в статтю про російське вторгнення в Україну. А чим пояснюється тим, що російська Вікіпедія нібито не починає прозрівати?
Ну, це пояснюється, по-перше, тим, що, як би там не було, сервери знаходяться в американському штаті Каліфорнія, і американці фінансують весь цей проект глобально. По-друге, там відбувається все ж таки тиск, і вони, всі, хто позиціонував себе як редактори російської Вікіпедії, вже стали іноземними агентами. Тобто, і у них, якби це включається, так би мовити, наче бажання довести свою правоту. Ну, а по-третє, в червні місяці путінська адміністрація запустила нову Вікіпедію російську, куди переманила чи то силою, чи то за гроші велику частину адміністраторів російської Вікіпедії. І вони зараз створюють цей новий проєкт, в якому адміністративно-територіальні одиниці України окуповані вже названі російськими. От. А в самій Вікіпедії російській, то ані Запорізька область, ані Херсонська, ані навіть Донецька з Луганською не названі частинами Росії, тобто щонайменше там сказано про спірний статус, так як в Криму, а взагалі говориться про те, що це окуповані території України. А в українській Вікіпедії є такі поняття, як от ждуни, які чекали, поки щось таке станеться і почали проявлятися. Тому що почали якісь правки в історичні статті надсилати, чи то вже в актуальні. Ви спостерігаєте таких користувачів? Ну, таке відбувається регулярно. Тут один із таких красномовних прикладів. Є один користувач, який реєструє в день по 5 облікових записів, пише в українську Вікіпедію всілякі матюки, пише гасла в підтримку ЛНР-ДНР, і українська спільнота вже 8 років з ним бореться, і кінця краю цьому не видно. Тобто він заходить з різних IP-адрес, з різних операторів, тобто неможливо. А на вашому досвіді редактора патрульного, яка тема найбільше тригерить? От оцих людей або тих росіян, тобто по чому найбільше правок прилітало і прилітає, і на чому роблять акценти, і чи це змінилося з часу широкомасштабного вторгнення? Ну, війни редагувань, вони традиційні, тобто це актуальні події і це одіозні історичні особи, тобто на які неоднозначно дивляться в різних країнах. Той же Степан Бандера, це вже, мабуть, приклад, який приївся. Але на такі статті вже давним-давно стоїть захист, і їх не можуть редагувати користувачі, по-перше, анонімні, по-друге, ті, які зареєструвалися менше як 5 днів тому. Там є дуже різні рівні захисту, і, в принципі, це дозволяє утримувати ці статті якби в нормальному стані, без таких серйозних вандальних редагувань. Пане Євгене, ми розуміємо, що одна інформаційна політика в українському сегменті Вікіпедії, інша в російському. Ми можемо уявити, яка вона в англійській Вікіпедії, а оці всі мови, які не настільки є поширені, італійська, французька, китайська, ви розумієте, про що там йдеться, про українську історію і про ті події, які відбуваються в Україні, на кого вони орієнтуються? На жаль, уже коли почалося повномасштабне вторгнення і українські наші користувачі пішли активно якби в інші мовні версії енциклопедії, а таких 333 на сьогоднішній день існує, то вони побачили про те, що дуже часто в них привилює все-таки проросійський погляд. І це пояснюється дуже просто, тому що Росія дуже активно не шкодує коштів, проплачує редагування в інших Вікіпедіях для того, щоб якби формувати свою точку зору на ті події, які цікаві їй. От. Але зараз, от останній час, півтора роки, які триває війна, то дуже багато користувачів іншомовних версій, вони звертають увагу на ті статті, які стосуються в Україні, вносять відповідні правки, якби користуючись авторитетними міжнародними джерелами і джерелами, які в своїх країнах підтримують Україну. От, до речі, про авторитетні міжнародні джерела. Давайте зараз під'єднаємо до нашої розмови ще одного співрозмовника. Це Микола Голубей, засновник громадської ініціативи «Стоп Мапаганда», інформаційна деокупація України. Пане Микола, вітаємо вас. Пан Микола відстежує... Вітаю. Пан Микола відстежує в Європі якраз, от як ви називаєте, такі дуже авторитетні джерела, тобто атласи і друковану продукцію і географічну з позначенням території України, і спостерігає там дуже дивні речі, особливо в таких авторитетних навіть виданнях, як атласи від National Geographic для дітей, що теж є дуже симптоматично і важливо, де... Пане Миколе, поясніть, що на цих атласах ви знаходите, що з ними не так? Дякую. Я останні майже 9 місяців займаюся вивченням освітньої продукції в західних країнах. Це німецькомовний регіон, більше Німеччина, Австрія, Швейцарія, там США,
National Geographic. Ось я виявив більше 30 міжнародних компаній, які розроблюють, друкують та масово поширюють освітню продукцію з дезінформацією та ідеєю розчленування України. Тобто етап, коли просто Крим був якась спірна територія чи частина Росії, вже давно пройдений. Той же National Geographic зображує Крим частиною Російської Федерації, на яку претендує Україна. Пане Микола, вибачте, невеличка ремарка. Давайте покажемо, у нас є зображення цього дитячого атласу. Зараз попросимо наших режисерів вивести його на екран. Так, це обкладинка самого атласу, це німецький, так? Так, це німецькою мовою, точно такий атлас є італійською мовою. І от бачимо, попросимо до назад повернутися до попереднього зображення, якщо можна ще раз показати. Там, де титульна сторінка, після титульної ми бачили Крим, який позначений тут як саме частина російської території, тобто таким же кольором, як і Росія. Але там є підпис фонду Україна Беншпурс Гренце, да, це англійською, тобто кордон, на який претендує Україна. Тобто Україна претендує як агресор на частину Російської Федерації. І офіційна політика National Geographic, вони не визнають окупацію Криму. Вони, це майже цитата, стверджують, що Росія контролює та адмініструє Крим, а Україна продовжує наполягати, що Крим – її суверенна територія. Тобто ми з вами зображуємося, як і певні дурачки, які продовжують наполягати, що там Крим – це частина України. Ось, але це в новій продукції 23-го року вже зображуються результати осіннього референдуму, і Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області в повному складі в адмінкордонах зображуються як спірні території. І ми маємо розуміти, що дуже велика різниця в формулюванні окупована територія чи анексована територія, так, чи якась там спірна. Ось. І я спершу побачив результати діяльності, а ось першу причину вже знайшов в Російській Федерації. Тобто Російська Федерація з 2009 року має на вищому політичному рівні, військовому, економічному підтримку інформаційної складової війни. Є така структура «Русське географічне общество». Володимир Путін – це голова наглядової ради цієї структури, Сергій Шойгу – це президент цього Руського географічного общества. І Руське географічне общество активно приймає участь в засіданнях Міністерства оборони РФ. З 2012 року голова зовнішньої розвідки РФ Сергій Нарышкін взяв під патронат, він є головою Руського історичного общества. І два з чотирьох співголів цього Руського географічного общества є авторами нашумівшого підручника історії нового. Микола, а скажіть, будь ласка, в цьому контексті, а як тоді позначені окуповані там території, наприклад, тієї ж Грузії, Молдови, так само, як спірні території? Ні, це насправді дуже дивовижна річ. Я хочу підкреслити, я займаюся вивченням не російських якихось видань в Європі. Це видавництво Майер Дюмонт, наприклад, найбільше картографічне видавництво Німеччини, Фрайтаг енд Берн, найбільше картографічне видавництво Австрії, National Geographic – просто найбільше глобальне видавництво. Ось вони мають тісні зв'язки з РФ і реалізують політику подвійних стандартів. Територія Грузії зображується в офіційних кордонах своїх, територія Молдови також, а тільки Крим, раніше Крим, а зараз вже і інші території, на які зазіхає Росія, вони завжди якісь там, як мінімум, спірні. Ось, і на мої звернення до всіх цих компаній, вони повністю проігноровані. Ось, але ми тема була про Вікіпедію, і якраз один з моментів важливих в Вікіпедії для розміщення матеріалів – це посилання на авторитетні джерела.
І якраз цими авторитетними джерелами є, наприклад, той же National Geographic, який прямо у себе на сайті, в них є розділ референсні мапи, тобто які можуть бути еталонами для інших видавництв. Там Крим зображений частиною РФ, на яку претендує Україна. Ось. Пане Микола, давайте тоді в цьому контексті ще до пана Євгена запитання. Залишайтеся з нами на зв'язку. Це стосовно Криму. Яка позиція взагалі в Вікіпедії стосовно Криму? Якщо я, наприклад, користувач з Італії і захочу щось дізнатися про Крим. Італійською мовою? Італійською або французькою, або навіть російською, я знаю. Я побачу Крим яким? На жаль, наразі це так, як було сказано, тобто disputed area, тобто це спірна територія між Росією і Україною, тобто вони пишуть, що формально за міжнародними ознаками це територія України, але реально він контролюється Росією. Ну, тут Вікіпедія в цьому сенсі, вона дійсно якби вторинне джерело інформації, тобто тут не можна якби ввести в Вікіпедію якусь інформацію, не підтверджену жодною цитатою, і сказати, що так от має бути. Ми мали дуже такий промовистий приклад, коли в 2020 році у нас була кампанія «Київ над Київ», тільки завдяки величезному медіа, так би мовити, впливу і Міністерству закордонних справ України вдалося спочатку змінити якби назву статті в енциклопедії Британіка, а потім поступово і Вікіпедії в англійській перейменувати назву нашої столиці, не тільки, до речі, столиці, а й Одеси, і Харкова так само, тобто кілька міст якби отримали транслітерацію українську. Так, саме українську транслітерацію. І тому тут Вікіпедія, вона є дійсно вторинним джерелом, тобто для того, щоб щось змінити, то треба впливати саме на ось перше джерело, яким Вікіпедія і користується. І яким, про які пан Микола і говорить. Так. Пане Микола, до вас зараз буде заключне запитання і закриємо тему з мапами. Ми коли з Марічкою готувалися до ефіру, то Марічка дуже влучно зауважила про те, що Путін же теж носиться з цими картами. От пам'ятаєте цей епізод, коли йому приносили історики якусь карту, де говорили, що дивись, французьку карту. Французьку карту тут от України немає. От пане Миколо, поясніть важливість оцієї боротьби за українські території на мапах оцих всіх міжнародних видавництв, в тому числі National Geographic. Чому так важливо боротися за таку цілісну картинку України у її кордонах 91-го року? Ну, дивіться, я не знаю, як у вас, але для мене зображення території України в кордонах 91-го року – це є частиною моєї ідентичності. І одна з речей, які під час повномасштабного вторгнення, коли там я переживаю, дивлячись там кожне окуповане село, населений пункт, так, коли ЗСУ звільняє, це новина. І коли потужні міжнародні компанії просто розчерком пера розчленовують від України цілі шматки, це мене просто дуже розлючує. Другий момент. Давайте представимо себе на місце середньостатистичного німця, який в школі вчив, що в Україні громадянська війна, а це компанія Вестерман таку ідею розповсюджує, Крим є спірною територією. Потім він National Geographic придбав продукцію. Зараз атласи дивиться і просто кусків України немає. Потім він слухає промови Путіна, який каже, що Крим – це історична російська земля, це там Новоросія, і ми ніколи ні з ким не воювали, не нападали, ми тільки захищаємо свої території. То така середньостатистична людина, вона буде слухати Путіна. Чому? Тому що це вже є частиною її світогляду. Тобто, коли згадайте себе, ми в школі, коли ми освітню продукцію цю беремо, це ми сприймаємо її за реальність. І біда зараз глобальна, що сотні тисяч українських дітей починають вчитися і мають здавати екзамени тут, в західних країнах, на підручниках, які вже містять дезінформацію про Україну. Як думаєте, чи багато українських дітей зможуть відстояти там в школі перед авторитетним вчителем позицію там територіальної цілісності України? Чи вони для того там гарну оцінку отримати змушені будуть там казати якісь речі, які не є правдою? І тому думаю, що наші діти зможуть в таких ситуаціях обстояти кордони своєї країни. Пане, дивіться, дай Бог.
Моя такий поінт головний. Якщо наш ворог на вищому державному рівні вже більше 10 років реалізує масову інформаційну кампанію, яка направлена на західних споживачів для деформації їх уявлення про Україну, то вони бачать в цьому сенс. І, так, наприклад, ось про МЗС йшла мова. В МЗС є дуже багато гарних сторінок, досягнень, але є багато і не дуже. Ось я з МЗС в контакті з квітня цього року, і я абсолютно не зрозуміло з позиції МЗС, коли я пропоную. В мене вдома зараз більше 70 одиниць продукції я зібрав ось останніх 2 років видавництва. І я пропонував, давайте проведемо прес-конференцію, давайте просто журналістів. От якби я був німецьким журналістом, мені було б цікаво, чому в Німеччині 90% продукції містять дезінформацію. Важливо якраз підкреслити, мабуть, те, що бачите, у нас як марафон такий вільний майданчик, так, де ви в тому числі можете про це говорити. Так. Можливо, МЗС вас саме сьогодні почує і буде більше зусиль докладати, щоб обстоювати наші кордони не лише в дипломатичному просторі, а й в такому інформаційному, картографічному. І я от коли думаю про дітей, які вчаться за кордоном, слід думати і про наших дітей, які вчаться в Україні. Наскільки важливо, щоб в них Google був налаштований українською, щоб вони гуглили те, що їм потрібно знати з історії, наприклад, українською мовою, потрапляли не в Вікіпедію, а в Вікіпедію українську нашу, читали нормальні статті. Пане Микола, дякуємо вам. Я перепрошую, у нас вже новий гість є в студії, тому я перепрошую, закриємо тему з мапами. Микола Голубей, засновник громадської ініціативи «Стоп Мапаганда», був гостем ефіру. Дякуємо вам за те, що ви робите і привертаєте увагу до такої важливої теми. У нас вже наступний гість в студії – це Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Якраз хочемо розширити оцю розмову про пропаганду, пане Дмитре, і з вами поговорити про, здається, Washington Post була публікація про те, що згідно з дослідженнями, оприлюдненими цього тижня Європейською комісією, соціальна мережа Twitter, придбана Ілоном Маском, відіграла таку важливу роль у тому, щоб російська пропаганда про Україну і про українців охопила більше людей у світі, ніж до початку війни. Чи чули ви це про це дослідження і взагалі яку роль відіграють саме соціальні мережі от в цьому контексті цькування українців російською пропагандою за кордоном? Так, звісно, ми досліджували це питання і нагадаю, що компанія Twitter з приходом Ілона Маска на чолі цієї компанії вона відкликала свій підпис декларації протидії дезінформації, яку розробляла Європейська комісія, де були дані чіткі рекомендації, як боротися з російськими впливами і тими вкидами, які постійно провокує Кремль в медіапросторі. І те, що далі відбувається в компанії, це внаслідок цієї політики Маска. Що там відбулося? Це його кадрова політика, коли він фактично в ручному режимі хоч захотів керувати колись фаховим виданням, фаховою соцмережею, і менеджмент почав відходити. Зменшується кількість людей, які можуть модерувати інформацію. За те, що він постійно хоче перетворити як на платформу збірних думок, що нібито і українська сторона має висловлюватися, і російська сторона має висловлюватися. Росія завалює, в тому числі офіційні сторінки Росії завалюють дезінформацією. Ми говоримо правду, і знову виходить ситуація, коли десь посередині. Крім того, як ви знаєте, в Твіттері змінилася політика щодо верифікації сторінок, коли оця синя галочка, що абсолютно людина реальна, її тепер можна купити. І росіяни цим активно користуються. З цих ресурсів верифікованих інформація менше модерується, вона краще поширюється. І фактично от можна купити собі таку індульгенцію на поширення своєї пропаганди. Крім того, Твіттер відмовився від маркування російських медіаресурсів, які співпрацюють з урядом, і китайських, в тому числі, що це урядові структури, які контролюються, фактично, урядові медіа, і вони просувають, відповідно, державні наративи тих країн. Але в Фейсбуці це зберігається досі. Тому логічно, що фактично зараз Твіттер, він перетворюється на такий собі другий Телеграм. Останні заяви контроверсійні Маска і просування спікерів, які піддають сумніву справедливість української оборони, які піддають під сумнів те, що ми переможемо в цій війні. Тобто це фактично перетворюється на такий майданчик, який уже, по-перше, почав втрачати прибутки. Лише цього року прогнозується на 59% падіння
прибутків компанії від реклами, і ми мусимо, якщо так і залишиться, що просто доведеться нам шукати інші канали комунікації. Крім того, це так званий тіньовий бан українських сторінок, коли українці, які постять інформацію, які постять контент, пов'язаний з російсько-українською війною, він просто не пропускається на захід, і його там люди не бачать. Пане Євгене, а чи є Твіттер оцим таким авторитетним джерелом для Вікіпедії, для того, щоб підтвердити той чи інший факт, якщо там якась стаття і якась правка? Жодна із соцмереж не є авторитетним джерелом для Вікіпедії. Тобто, як мінімум, повинні журналісти, якщо вони вважають, що ця інформація достовірна, опублікувати це на своєму ресурсі, і тоді тільки Вікіпедія має право послатися на ЗМІ. Скажи, будь ласка, а Україна якимось чином з Твіттером працює? Тому що ми дуже часто чуємо повідомлення, зокрема, від нашого Міністерства цифрової трансформації, про перемовини з Метою, про те, як ми там удосконалюємо алгоритми, пояснюємо, які слова для українців вважаються нормою і не мають бути образливими для інших користувачів. З Твіттером у нас є можливість вести якісь перемовини і поширювати наш контекст? Ну, звісно, ми можемо поширювати там нам контекст. Питання, що ця інформація далі не рухається. А стосовно перемовин з Твіттерів, це глобальна картинка, перемовина з самим Маском, який робить ці заяви, який там намагається висміювати нашого президента, коли там, ну, пам'ятають, він кидав йому заявку в друзі, і Маск відмовився так публічно і написав про це пост. Це та інформація про відключення старлінків, щоб зірвати нашу атаку на російські кораблі у Криму. Тому це одна лінія всіх цих перемовин. І Твіттер тут, відповідно, якщо чи питання, чи ми з самим Маском домовимося, і чи, як сам говорив наш президент, яку сторону він обере, добра чи зла. Пане Дмитро, а які наративи взагалі росіяни про наших українців за кордоном просувають? У вас було дослідження, детектор медіа вас цитувало, про такі певні випадки пропаганди десь російської в Польщі, в Румунії, тобто в такому прикордоні, де в Румунії, напевно, менше, можна сказати, в Польщі, де дуже велика кількість людей через війну переїхала тимчасово. Як працює поцькування українців російських? Ці дослідження, які проводили ми, і інші аналітичні центри, їх можна виділити буквально декілька. Те, що українці за кордоном не бажані, що їх тут не чекають, а на противагу цьому Росія навпаки розповідає, що українці в самій Росії, які більшість депортовані, що це насправді біженці, і вони там отримують абсолютно усі соціальні гарантії. Просувають ту тезу, що українці, які з одного боку приїжджають в ці країни, що вони не інтегровуються в суспільство, що вони сидять виключно на соціальній допомозі і таким чином перевантажують державні бюджети місцевих країн. Разом з тим вони паралельно поширюють, що українці навпаки відбирають роботу, і громадяни тих країн лишаються без, ну, якихось засобів існування. А ви відстежували якийсь вплив от цієї дезінформації російської на ті самі соціум? Аудиторія? Так. Українці, цільова аудиторія саме, власне, громадяни тих країн. Тобто, щоб серед них от викликати оце невдоволення перебуваннями українців і викликати оце штучне. Це робиться не тільки через соцмережі, це робиться і смс-розсилки. Закидаються тези, наприклад, що в місцях компактного проживання українців або в місцях, де зараз тренуються наші військові в європейських країнах, що там нібито спалахують і навіть епідемії, що українці – це розносники різноманітних хвороб. Тобто, росіяни зараз беруть фактично валом інформації, абсолютно різноманітної, абсолютно там навіть з машинним перекладом, але це все одно впливає за рахунок масовості. Це зараз про Жешу говорите? Це і про Жешу, це і про Оломоуць в Чехії, де так само тренуються наші військові, це і місця в тій же самій Чехії, в Польщі, де компактно в гуртожитках проживають українці. Тобто ви хочете сказати, що ця інформація про спалах хвороби легіонерів в Жешові була значно перебільшена? Щоб... Абсолютно вона була перебільшена. А ми в цьому взяли участь ще, так? Ну, ми взяли, але ж в нас був дуже фаховий експерт, який пояснив, що це бактеріальне. Воно все перебільшено. Росіяни глобально беруть будь-яку річ, яка стається побутового характеру, і нам надають цьому політичний підтекст, потім до цієї нібито правдивої на старт інформації додається тонни брехні, і потім все це розноситься соцмережами, медіями, лідерами суспільної думки, які їм підконтрольні. Ну, от, бачите, про цей, про цю легіонелу в Жешові ми знаємо, як про такий вже кейс, який дуже багато хто про нього чув, а про Чехію ви кажете теж... Оломоуц, місто, там, ну, там ще із часів Варшавського договору є військові, відповідно, частини, там тренуються наші військові, росіяни так само розсилали цілі смс-повідомлення жителям того регіону, що їм потрібно з'явитися в лікарні, нібито через парах епідемії, через українців, які проходять тренування.
Колеги, у нас залишається дуже мало часу. Ми попросимо ваших гостей, Євгена Вас і вас, Дмитро, буквально на завершення по хвилині, покрокова інструкція, що нам всім з цим робити. І, пане Євгене, від вас дуже коротка така порада. Як правильно шукати інформацію в Вікіпедії? Насправді головне – це інформаційна гігієна. Тобто, чим менше ви споживаєте російських джерел, російськомовних джерел, тим вам легше утриматися в нашому українському інформаційному полі. Інформацію в Вікіпедії треба шукати. Тобто, слава Богу, з Google вона підписана. І Вікіпедія – один із перших результатів, які на пошуковий запис видаються. От, але треба пам'ятати, що Вікіпедія – це не є джерело абсолютної правди. Тому, коли ви заходите в Вікіпедію, щось прочитали, дивіться, на які джерела вона посилається, ідіть на них і проводьте дослідження далі, тобто перевіряйте цю інформацію повністю. Я мушу сказати, що війна тільки починається інформаційно, бо за останню інформацію Росія в 7 разів збільшує до 20 мільярдів рублів всі свої витрати на інформаційну роботу і на пропаганду. Тому тут все залежить тільки від нас. Головна мета Росії – з кожним суспільством, кожної європейської країни добитися того, щоб змінилися уряди, щоб уряди цих країн зосередилися на власних соціальних проблемах, донести суспільству, що війна в Україні – це не українська війна, і вони лише терплять через це збитки, і санкції, накладені на Росію, не працюють. Тобто, щоб врешті-решт зруйнувати міжнародну коаліцію і добитися того, щоб наша держава лишилася без підтримки. Тому від кожного українця у світі залежить те, як ми будемо працювати з думкою європейців. Чи втримаємо ми її, чи втримаємо ми цю нашу підтримку, тут тільки залежить від нас. Кожен українець фактично зараз на передовій. Друзі, дуже вам дякуємо. Виглядає так, що повернення в Твіттер Дональда Трампа ідеально вкладається в цю концепцію росіян, власне, робити інтереси своєї країни на першому місці, а українців вважати винними в усіх стражданнях, від яких потерпають іноземці в своїх країнах. Євген Букет, краєзнавець, історик, та Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, були гостями нашого ефіру. Далі телевізійна служба новин і Соломія Вітвіська. Ми прощаємося з Марічкою до наступного ефіру. Слава Україні! Героям слава!